Раз, два, три. Ще. Я могу открыться на камеру, показать себя с лучшей стороны. Для мене ця справа дуже важлива. Це благодійна арт-фотосесія у етностилі. Тут і зараз панує краса. Дівчата підправляють вбрання, зачіски та макіяж. Низ дивись. Ой, яка гарна дівчина буде. Незабаром кожна з них постане перед об'єктивом фотографа. Налаштовуються вже зараз. Красиві пози та необхідний настрій – все, аби потім не розгубитися. Це посміхаємось на три. Раз, два, три. Ще. Це перша, так би мовити, тестова зйомка в рамках благодійного марафону «Україна понад усе». Його ще у березні започаткував Палац культури «Центральний». Наш новий проєкт – це благодійна арт-фотосесія у етностилі. Це можуть бути і сімейні фотосесії, і дитячі фотосесії, і корпоративні фотосесії. Тобто будь-які фотосесії у образах, які пропонує Палац культури від авторських колекцій нашого колективу. У школи моделі вітражі. Також пропонуємо повний комплекс підготовки до фотосесії. Це імпровізована фотозона, це і мейкап, це підбір образів. Ідейна натхненниця модельної школи та авторка більшості костюмів Тетяна Тарасюк сьогодні допомагає створювати цільні образи в кадрі. Уважно ставиться до найменшої деталі кожного костюма з представлених колекцій. Їх чотири – етногеометрія, лісова пісня, ягідки-черниченьки та молитва за сім'ю і Україну. Мама з дітьми читає молитву, а потім дівчинка виростає, мама й надихає, як треба жити далі, що треба робити, що добре, що недобре. Потім дівчинка виростає, стає дорослою, а мама превращається в Україну. В ролі тієї самої матері України – 13-річна Марія. Пішла. Раз, два, три. Для дівчини цей образ у певному сенсі символічний через особисту історію. У мене батько на початку війни, на першій неділі, записався в воєнкомат та пішов до Херсону. От, він вернувся через 2 місяці і поїхав у Донецьк. От, і тому для мене ця справа дуже важлива. Марія має на увазі благодійну мету фотопроєкту. Сплачуєте за зйомку, долучаєтеся до доброї справи. Кошти частково ми направляємо на територіальну оборону нашого міста, це громадська організація «Набат», та на ЗСУ. Благодійна арт-фотосесія – проєкт безстроковий. Покликаний він зробити може й невеликий з матеріальної точки зору, але емоційно значущий вклад в підтримку наших захисників. Про це говорять усі дорослі учасники зйомки, а от молодші відзначають інші її переваги. Я можу відкритися на камеру, показати себе з лучшої сторони. Мені подобався фотограф, вона мені підказувала, і там було красиво. Все красиво, світло, ракурс, позування і, звісно, фінальний результат робить партнерка етнопроєкту фотографиня Алла Балабан. Цей фотопроєкт зараз на часі. Він допомагає людям якось сублімувати те, що є в них, і показувати це у цих світлинах, у цих костюмах авторських. Кожна фотосесія, кожна людина, вона ексклюзивна і особиста. Алла підкреслює важливість індивідуальної роботи з кожним. Також говорить про ще одну важливу мету подібних фотосетів. Намагаємося якось підбадьорити, підтримати, надати гарного настрою, сил, а вже ж сподівання, віри у найближчу перемогу. Наближати перемогу через фотосесію. Чому б ні? По-перше, це можливість зробити свій внесок у спільну справу, по-друге, через автентичний стиль популяризувати Україну. Врешті, просто відволіктися від тривожних буднів. А можливо, надіслати світлину батькові, синові або чоловікові, які нині хто де сумують за
близькими, боронячи нашу незалежність.